вітаю! В ефірі вечірні новини «Картина дня» у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Українська мова має всюди звучати на повний голос – заява президента. На Харківщині триває оновлення соціальних об'єктів. Харківському Держпрому 90 років. На меморіалі слави вшанували визволителів Харківської області. Українська мова має всюди звучати у повний голос. Про це сьогодні заявив президент України Петро Порошенко на відкритті форуму видавців у Львові. Саме на це було спрямовано підписання цілої низки законів. Та головне, на думку глави держави, це активна позиція суспільства, спрямована на розширення сфери функціонування і застосування української мови. Нині українці вже перейшли Рубікон і стали купувати більше українських книжок. Щоб перемогти, ми маємо зміцнювати засади нашої української державності. А що є одною з основних засад нашої державності? Відповідь дуже проста. Це є українська мова. І перед нами стоїть надзвичайно важливе завдання забезпечення розвитку і функціонування української мови. Мови як державної в усіх сферах суспільного життя і на всій території України. Умови навчання однакові для всіх, як для школярів обласного центру, так і населених пунктів області. На Харківщині триває реконструкція закладів освіти. Ремонтні роботи в Ворчицькій загальноосвітній школі під час робочої поїздки до Зачепилівського району оглянула голова області Юлія Світлична. Оновлення невелика загальноосвітня школа у селі Урчик потребувала давно, кажуть і дорослі діти. Втім, капітальні ремонти у навчальному закладі до цього взагалі не проводились. Проблемним питанням номер один у закладі до останнього часу був дах, який протікав. Без нової криші було плохо, якщо б ми здесь вчилися. А то на кожній, коли сніг або дощ протікало. Вода капала постійно, потолок падав. Поточні ремонти школи ефекту не давали, говорить директор закладу, оскільки проблема лишалась. Цього року ситуація почала кардинально змінюватись. У закладі розпочався масштабний ремонт. Це стало можливим завдяки виділенню грошей з обласного та місцевого бюджетів. Капітальних ремонтів до цього часу у нас не було. Були просто текущі ремонти. В цьому році наша школа обновляється. Тобто делается капитальный ремонт. Началось это все с крыши, так как крыша была, можно сказать, в аварийном состоянии. После крыши электропроводка, отопительная система. Сейчас в данный момент уже заменены батареи, котлы привезены и так дальше. Потім фахівці перейдуть до капітального ремонту внутрішніх приміщень школи. Роботи планують провести цього року. З ходом оновлення школи ознайомилась очільниця області Юлія Світлична. Вона поспілкувалась з місцевими жителями. От лица педагогического коллектива сказать вам огромное спасибо, от лица родителей, от лица наших деток сказать вам огромное спасибо за такой вклад в нашу школу. Оновлення навчальних закладів, шкіл та дитячих садочків у пріоритеті, наголошує очільниця області. Головне завдання, яке ставить перед собою обласна влада, за словами Юлії Світличної, створити рівні умови для навчання усіх дітей, як з обласного центру, так і найменшої сільської школи, з тим, щоб діти як у місті, так і на селі мали однакові можливості. Цьому посприяє і нове обладнання, яке заклад отримав до нового навчального року. А зараз до школи закупають усе необхідне для створення освітнього простору нової української школи. Також спілкуючись з головою області, місцеві жителі попросили її посприяти будівництво нового ігрового майданчику. Юлія Світлична запевнила, придбання та монтаж майданчику запланують на наступний рік. Зачепилівський район і надалі активно розвиватиметься, говорить Юлія Світлична. Ми уділяємо увагу особливо ремонту школ і дошкільних учреждень. Проблем дуже багато. І вони дійсно накоплювалися у нас дуже-дуже довго. Я вам хочу сказати, что мы кардинально меняем подход по развитию маленьких районов. В этом году на развитие Зачепиловского района выделено в два раза больше денег, чем за предыдущие 10 лет вместе взятые. Это, наверное, и есть результат. От этого и появляются новые объекты, и социальные, и детские садики, и школы, и амбулатории, и больницы делаются. Наступного року масштабне оновлення у регіоні продовжиться, запевнила очільниця області. За словами Юлії Світличної, у 2019-му буде виділятися фінансування у таких же обсягах, з тим, щоб відремонтувати ще більшу кількість об'єктів. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, вечірні новини.
Лозівському навчально-виховному комплексі номер 10 капітальний ремонт завершили до початку навчального року. Як виглядає наразі відремонтована будівля, перевірила голова області Юлія Світлична під час робочої поїздки Лозівським районом. У це важко повірити, але ще 3 роки тому будівля навчально-виховного комплексу перебувала у аварійному стані. Зараз же заклад має сучасний вигляд як зовні, так і усередині. Протягом минулого та цього року НВК провели масштабну реконструкцію. Щоб відновити школу, окрім бюджетних коштів, залучили допомогу міжнародних партнерів – німецької урядової організації GIZ. Завдяки контролю з боку очільниці області ремонтні роботи були прискорені, і комплекс почав працювати вже у квітні цього року. А новий навчальний рік стартував для закладу у повністю відновленій будівлі. До комплексу завітала голова району Юлія Світлична. Вона оглянула оновлений НВК і поспілкувалася з його колективом. Особливої уваги потребує сфера освіти. І ті роботи, які були заплановані, і ті об'єми, які були заплановані, були в строки витримані, а там, де потребували нашої уваги, особливої уваги, ход ремонтних робіт і, скажімо так, план-графік для того, щоб його витримати, ми також доклали руку. І думаю, що спільні зусилля і громади, і громадськості, і батьківського колективу, і вчителів надали нам змогу впевнено досягти того результату, на який розраховували. Протягом цього та минулого року у школі номер 10 повністю замінили вікна та двері, відновили покрівлі над основною будівлею та спортзалом і бібліотекою, утеплили горище. Крім того, був зроблений капітальний ремонт системи опалення з облаштуванням теплового пункту зі смарт-датчиками. Це дозволяє регулювати подачу тепла залежно від температури на вулиці. У школі проведено ремонт туалетів та облаштовано душові кімнати. Оновили і їдальню. В ній зробили систему вентиляції, чого раніше не було. Крім того, у НВК утеплили фасади, влаштували відмостки. Це вже другий візит Юлії Олександрівни. Вона вперше відвідала нашу школу у лютому. І якраз завдяки її сприянню ми зайшли в школу навчатися ще в минулому навчальному році, на початку квітня. Тому що важкувато навчатися було в сусідніх школах. Це було важкувато і дітям, і педагогам. І тому якраз те, що вона тримала це питання на контролі. Знаєте, не було в нас сумнівів після її візиту, що ми все-таки навесні сюди зайдемо. Враховуючи потреби нинішнього часу, НВК у Лозові обладнали всім необхідним для забезпечення інклюзивної освіти. Також для школи було закуплено нові меблі та сучасне обладнання. Ірина Дергусова, Дмитро Позняков, вечірні новини. Найновітніший будинок культури з інклюзивним центром, сучасним хабом та дитячою і дорослою бібліотеками невдовзі з'явиться у місті Валки. Ремонт йде повним ходом. На які стадії роботи – дивіться далі. Сучасний будинок культури в самому центрі міста. Відновлення тут триває завдяки ініціативі голови області Юлії Світличної. Всі ці приміщення були просто в катастрофічному стані, і в цю всю роботу включилася, коли одному з візитів це все побачила губернатор Юлія Світлична. Вона сказала, що обов'язково ми все це діло виправимо, тому що по району будинку дитячої нацької творчості, школі мистецтв займається більше 2000 дітей. Один з корпусів вже повністю відремонтований. Тут знаходиться школа мистецтв. Нові танцювальні зали, виставковий центр, кабінети живопису виглядають дуже сучасно. Викладач Валківської дитячої школи мистецтва Лілія Кравченко зізнається, що діти довго звикали до нового обладнання, особливо до мольбертів, про які раніше могли тільки мріяти. Але нове оснащення маленьким художникам дуже подобається. Він підіймається, і дитинка може працювати стоячи. Якщо у нас декоративно-прикладне мистецтво і нам потрібен столик, ми його легкими рухами можемо поставити як столик, кладемо сюди нашу дощечку і займаємося розписом або витинанкою. Частина другого корпусу ще ремонтується. Найперше тут побудували та повністю оснастили інклюзивний центр для діток з особливими потребами. Наступними зроблять бібліотеку для дітей та окрему бібліотеку для дорослих, а також найсучасніший хаб для роботи та спілкування місцевих жителів. Проєкт розрахований більше 20 мільйонів. Я думаю, що ми поступово все це зробимо і діти наші будуть в найкращих умовах. Олена Павличенко, Макс Артамонов. Вечірні новини. Цьогоріч Харківському держпрому виповнюється 90 років. Це одна з визначних архітектурних пам'яток України і візитівка Харкова. Життєдіяльність величезного комплексу забезпечують більше 300 працівників. Із ювілеєм їх привітала голова області Юлія Світлична.
Будівлю Держпрому називають першим радянським хмарочосом. Цього року він святкує ювілей 90 років. Життєдіяльність величезного комплексу забезпечує виробничо-експлуатаційне підприємство Держпром. Трудовий колектив підприємства налічує понад 350 працівників. Їх зі святом привітала голова області Юлія Світлична. Гарний день, який сьогодні у цьому залі зібрав усіх тих, хто поважає історію Харкова, хто шанує традиції і хто зміцнює і укріплює національну і культурну спадщину нашого регіону. Звичайно, без Держпрому неможливо навіть собі уявити ні найбільшу площу Європи, ні Харківщини загалом, адже Держпром – це візитівка всієї області. Кращим співробітникам підприємства, які віддали роки, аби підтримувати будівлю у належному стані, голова області вручила державні нагороди та відзнаки облдержадміністрації. Держпром – це люди. Це люди, які вкладають свою душу, своє серце, тепло своїх рук, свою увагу для того, щоб це надбання з кожним днем ставало міцніше. До ювілею у будівлі Держпрому повністю оновили фасад. А ще в одному з під'їздів встановили новий ліфт з червоного дерева, точну копію старого. Його привезли з Німеччини. Приведення будівлі до ладу та до її первісного вигляду – завдання важливе та складне, говорить директор комунального підприємства Держпром. Ми багато зробили по відновленню здання. Звісно, було час упущено, коли можна було меншими такими заботами его восстанавливали, но было упущено. И сейчас, благодаря областной администрации Юлии Александровны, поддерживается наш коллектив и заинтересованные, и помогают в том, чтобы «Газпром» стал таким, как был когда-то. Цього року будівля Держпрому здобула національного визнання. Її внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Також нині триває робота, аби Держпром потрапив до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якщо це станеться, то він опиниться у компанії видатних будівель усього світу, таких як Нотр-Дам у Франції, Стоунхендж у Англії або Софія Київська в Україні. Юлія Котелевська, Євген Сєріков, Вечірні новини. Сьогодні Харківщина вшановує пам'ять тих, хто боронив Україну більше 75 років тому під час Другої світової війни. У день визволення області від фашистських загарбників традиційно відбулось покладання квітів до меморіалу слави. З кожним роком в цій колоні все менше учасників Другої світової війни. Ті, що лишилися, йшли на війну свого часу у віці 16-18 років. В колоні є їх нащадки і ті, хто пишається подвигом своїх пращурів. Події 75-річної давнини в історії назавжди. Під час боїв в Харківській області загинуло більше мільйона людей. Серед них – офіцери, мирне населення, близько 400 тисяч взято в полон в різні часи війни. Велика кількість зниклих безвісті. Так оцінюють масштаби війни з 41-45 років експерт та історики. Харків – єдине місто в Європі під час Другої світової війни, де протягом 3 років йшли кровопролитні бої. Сьогоднішня Україна також переживає непрості часи в боротьбі за свою землю. Більше 75 років, як закінчилась кровава бойня, Вторая мировая війна, скільки жертв, скільки погибло наших людей. І разі ми думали, що це все. На многі віка буде мир. І наші діти, наші внуки не испытають того ужаса. І ми сьогодні повинні пам'ятати той величий подвиг нашого народу, подвиг, той подвиг, який совершили, спасая себе, уничтожив фашизм. І передавати це нашій молодежі, тим, хто сьогодні захищає Україну. Харківщина не має жодного району і навіть села, де б містяни не мали свою історію про страшні бої за визволення кожного клаптика української землі 75 років тому. Варто згадати лише Барвінківський котел та 43-й рік визволення області. Ми уявляємо собі ті події, які відбувалися майже 80 років тому, 75-та річниця сьогодні визволення Харківщини. Ще недавно, декілька днів тому, був день, коли пам'ятали жертв тоталітарних режимів. Тобто жах війни, жах проявів тоталітаризму ми згадуємо дуже часто, і це дуже важливо, тому що і сьогодні, на жаль, на події, які відбуваються на території нашої держави особисто, наша держава переживає сьогодні так само, і відбувається війна, так само ми претерпаємо від з боку агресора, там, де є сьогодні тоталітарний режим і таке інше. Тобто це дуже велика складова сьогодення, ця історія, ми маємо її вивчати, маємо її знати.
Сучасна країна вже 4 роки обороняє свою територію, і в цих подіях вже є свої ветерани, які шанують подвиг своїх дідів і не бажають поступатися у боротьбі за свою незалежність та право жити у самостійній незалежній Україні, говорять учасники операції Об'єднаних сил. Наше отношение ко Второй мировой войне, оно однозначно. Это горе всенародное было. Никто никогда не думал, что те люди, с которыми наши деды плечо к плечу стояли против фашистских захватчиков, поведут себя, их потомки поведут себя таким образом. Мы вынуждены защищать территорию свою, защищать свою независимость, и будем это делать и впредь. Варто зазначити, що як і понад 75 років тому, так і 4 роки тому Харківська область завдяки своєму розташуванню була ключовою позицією для агресора. Між тим, і тоді, і зараз українці захищали свою територію. Захистять і зараз, підкреслюють військові. Присутні на сьогоднішньому заході впевнені, що події 75-річної давнини потрібно пам'ятати, бо хто не шанує минулого, не має майбутнього. Анна Почапська, Євген Сєріков. Вечірні новини. Дивіться далі в вечірніх новинах. Вбивство у Хорезмському університеті. У Харкові розвінчали міфи про НАТО. У Харкові стартує всеукраїнська студентська універсіада. Вбивство у Харківському виші. Напередодні близько опівночі на сходах 9-го поверху Каразінського університету знайшли тіло чоловіка. Жертвою став 56-річний харків'янин. Як з'ясувала поліція, один з працівників вишу святкував день народження у стінах закладу і запросив туди трьох знайомих. У ході застілля виник конфлікт. Подробиці дивіться далі. Підозрюваний знаходився в дуже п'яному стані і погано орієнтувався. Внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі до 15 років. Розвінчити міфи про НАТО. У Харкові відбувся тренінг для співробітників обласної та районних державних адміністрацій, міських рад, військових вишів та силових структур з питань євроатлантичної інтеграції України. Учасниками заходу стали також представники Кабінету міністрів та посольства Литви в Україні. За даними останніх соціологічних опитувань, понад 42% населення України підтримує євроатлантичну інтеграцію держави. З 2014 року відсоток прихильників НАТО у нашій країні значно виріс. Кількість прибічників інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу збільшилась двічі. Втім, попри це, міфи щодо НАТО, зокрема, що це суто військова організація, все ж існують. За нинішніх часів, коли ведуться бойові дії на сході країни, важливо, щоб суспільство нині розуміло питання безпеки і НАТО у практичному аспекті, говорить Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Бо для України нині важливо не залишатись сам на сам із супротивником. А НАТО у цьому питанні є наразі потужним партнером України. Україна є найбільшим отримувачем допомоги від НАТО як інституції. Для нас дуже важлива ця практична допомога. НАТО взагалі має 16 трастових фондів для 8 країн. Причому 8 цих трастових фондів з 16 працюють на Україну. НАТО взагалі виділяє 64 мільйони євро на ці трастові фонди, 39,5 мільйонів євро припадає на Україну, тобто 62%. Для нас це важливо, тому що цей діалог з НАТО, який ми сьогодні ведемо, політичний, військово-технологічний, технічний, він посилює нас, посилює нашу безпеку. Без цієї співпраці з НАТО, яка є сьогодні, в нас би було більше поранених і вбитих на фронті. Тренінги, маневри, спільні навчання. Співпраця України з НАТО нині розвивається за різними напрямками. Україна з кожним роком все більше наближується до стандартів НАТО. Особливо це помітно у останні 2-3 роки. Важливо таку співпрацю максимально розвивати, оскільки особливо за нинішніх часів це має велике значення, говорять експерти. Використовуючи ці стандарти на полі бою, солдати є більш захищеними, що відповідно зменшує людські втрати у зоні бойових дій. Бытует стереотип, что НАТО – это исключительно военная организация. Это совсем не так. НАТО – это серьезный очень институт, который имеет в том числе гуманитарную миссию. И, например, в Харьковской области на базе политехнического института происходит постоянная переподготовка офицеров запаса для адаптации, социализации их гражданской жизни. Они получают за деньги НАТО необходимые знания по пользованию компьютерами, английскому языку, основам бухучета, экономики, бизнеса и так далее. Очень важно, что наш преподавательский состав высших военных учебных заведений также
проходит подготовку по стандартам НАТО, и современные методики обучения, современные тактические приемы становятся доступны и для наших курсантов, которым в последующем командовать подразделениями в нашей армии. Мета країн-членів і партнерів НАТО – прагнення до спільних європейських цінностей, говорять експерти. У свою чергу, наближаючись до НАТО, Україна наближається до стандартів ЄС, тому що стандарти НАТО – частково це і стандарти Європейського Союзу. Одним з таких широко розповсюджених міфів про НАТО є, що НАТО – імперіалістична організація, ціллю якою є захоплення Європи і домінування над нею. Насправді НАТО – це політика військова організація. Що означає політика військова організація? В основі функціонування НАТО є поділення країнами-членами Альянсу і партнерами, а також країнами-аспірантами, які прагнуть набути членство в НАТО, спільних європейських цінностей. Це демократичні принципи, це повага до прав людини, це свобода, як економічна, так і політична, спільна оборона країн-членів НАТО, тобто захист спільних цінностей. У 2014 році Україна змінила статус позаблокової країни на державу, яка намагається набути членство у НАТО. Президентом України Петром Порошенком внесений парламент проект закону щодо змін до Конституції відносно набуття України членства у ЄС та НАТО. Якщо зміни будуть ухвалені, Україна, на думку експертів, відійде від політичного процесу дебатів щодо вступу до НАТО до більш практичних кроків, зокрема, що ще потрібно зробити Україні, аби опанувати норми, принципи та стандарти НАТО. Ірина Дергусова, Євген Сіріко, вечірні новини. Завтра у Міжнародний день студентського спорту в Україні стартує Всеукраїнська універсіада. Церемонія відкриття відбудеться у Харкові у спорткомплексі «Локомотив» початок об 11:00. Долучитись до спортивного свята може кожен бажаючий. Про цікавинки заходу знає Анна Почапська. По всій країні 50 тисяч студентів з 300 вишів прийматимуть участь у студентській універсіаді. Змагатимуться у 18 видах спорту. Варто відзначити, що саме в Харкові стартує Українська універсіада. За словами організаторів, це право Харківщина вибрала серед інших регіонів країни як найспортивніша область. Захід на Харківщині відбуватиметься за підтримки голови області Юлії Світличної. Харків є один з найбільших спортивних центрів України. І нам дуже приємно, що саме завтра, саме у Харкові відбудеться відкриття Всеукраїнської універсіади. Тобто це студентські спортивні змагання всіх студентів України. І, звичайно, найбільш масовий захід відбудеться саме у Харкові. Хочу ще раз підкреслити, що обласна державна адміністрація, сьогодні особисто губернатор області Юлія Світлична вважає, що фізичне виховання, спорт – це головне в розвитку нашого регіону. Поруч з освітою, поруч з наукою, поруч з інвестиціями, поряд з розвитком економіки. Організатори пропонують всім бажаючим завтра прийняти участь у флешмобі з підтягування. Біля 13-ї години дня 5 тисяч студентів будуть підтягуватися на перекладині біля локомотиву, а початок свята – об 11:00. Бо об 11:00 почнуть працювати локації, які будуть знаходитися розташовані на палацу спорту «Локомотив». Близько 20 локацій, які будуть демонструвати різні види спорту, будуть охоплена велика кількість студентів, і кожен той, хто буде знаходитися в цей час, буде мати змогу спробувати себе, свої сили саме в даному виді спорту. Ми запрошуємо, звісно ж, всіх, і у мене є така інформація, що окрім студентів, будуть також і батьки, і діти, яким це цікаво. Майже кожен виш країни має декілька команд з різних видів спорту. Там займаються як професіонали-спортсмени, так і любителі. І всі вони протягом року можуть проявити свої спортивні здібності на універсіаді. Вибрали міст Харків, який є одним, по моєму глибокому убежденню, одним із лучших городов нашої країни. Ми нашій молодежі, нашим студентам повинні давати мотивацію, ради чого жити, как они должны в будущем воспитывать детей, как они должны развивать экономику. И для этого огромный тонус составляет физическая культура и спорт. 172 страны являются участниками международной, она называется ФИСУ, Международной организации студентов спорта. Спочатку кожен навчальний заклад визначатиме переможців в тому чи іншому виді спорту, потім на рівні області. Далі будуть всеукраїнські змагання, а переможці поїдуть на світові змагання серед студентства.
Враховуючи участь у Універсіаді України, буде сформована збірна, яка буде представляти нашу державу в Неаполі в липні наступного року. По результатам Україна є в десятці кращих країн світу серед студентів. На минулій Універсіаді, виборовши 10 золотих, 10 срібних, 9 бронзових медалей, Україна була шостою. На європейських студентських іграх наші студенти вибороли 10 медалей, але ми не були представлені у більшості видів спорту. Тому маємо надію на те, що ми будемо представлені в Неаполі дуже, дуже потужно. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Це всі новини на сьогодні, а від себе додам. Завтра синоптики прогнозують по-справжньому літню погоду. Буде тепло та сонячно, в день очікується до 26 тепла. Я бажаю вам гарного настрою і тільки яскравих емоцій. Це були вечірні новини, вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!